Селям алейкум, усім привіт. Привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, так і в інших країнах, де в нас теж багато глядачів, які цінують наші етери за те, що ми намагаємося транслювати тверезу експертну думку, не гайпувати і розповідати правду про те, що відбувається на війні і навколо війни в різних галузях, напрямках міжнародному, внутрішньому тощо. Сьогодні в нас розмова з військовим, з людиною, яка є чи була, як правильно сказати, політтехнологом, а зараз є бійцем підрозділу «Хорт», доволі відомого. Це Олександр Кондратенко. Бачите, він в автівці. Дякую, що знайшли час, пане Олександре. Дякую вам, дякую, що запросили. Ви були вже на АТР, просто я з вами ще не спілкувався і радий знайомству. Чув про вас багато. Дякую, радий знайомству навзаєм. Ну, давайте так. Події розвиваються зараз основні, і це витікає зі звернень президента, із усіх новин. Росіяни намагаються просуватися в будь-який спосіб на Солідарському, на Бахмутському напрямку. І, в принципі, я хочу, щоб ви почали з того, що там відбувається, ну, хоча б те, що можна сказати, те, що ви вважаєте за можливе сказати. І, виходячи з цього, про загальну ситуацію на фронті вашими очима, як людини, яка її спостерігає, і про те, чим займаєтесь особисто ви і ваш підрозділ «Хорт», лише, звісно, те, що можливо, що теж ви можете сказати цікаво для наших глядачів. А далі будуть питання, які, по ходу, я буду вас слухати і думати, про що ще вас запитати далі. Окей, давайте почнемо з кінця. Ну, в принципі, «Хорт» воює вже 11 місяців. Єдине, що від того складу, який був на початку, у нас все менше стає. І от в новорічну ніч 1 числа у нас також були втрати. І втрати були серед тих хлопців, з якими я був на Лисичанську. Ситуація доволі складна. Зараз вони знаходяться в Бахмуті. Ви правильно зазначили, що зараз в засобах масової інформації майже щодня говорять виключно про Солидар, Бахмут. Це зрозуміло, бо якщо подивитися ту саму карту Deep State, величезна кількість стягнуто живої сили, кацапи 24/7 намагаються невеликими групами до 40 чоловік штурмувати ці два напрямки. І зрозуміло, в принципі, чому, бо їм необхідно якось вийти на рубежі Донецької області. І, як мені здається, ключовим фактором того, чого вони хочуть туди потрапити, це перше – плацдарм на Краматорськ. І другий момент пов'язаний з водою, доступом до води, який у нас йде водозабір, проходить через Часів Яр, туди на Горлівку і вже на всю Донецьку область, аж до Маріуполя. Це другий момент, який, в принципі, зрозумілий, чому вони так туди рвуться. Ну і третій момент, необхідно в картинці для тих, хто споживає в Росії інформаційний простір, так би мовити, якщо його можна там так назвати, показати якусь невеличку перемогу. Ситуація складна, вона стабільно складна там протягом останніх 2 місяців. Єдине, що особисто я в Бахмуті зараз не був, мої хлопці там знаходяться. Бої періодично відбуваються в самому місці, але місто вже наполовину зруйноване. Звісно, коли обороняли Бахмут на підступах, в нас була більш вигідна позиція, і вона залишається такою, захищатися, оборонятися серед навіть тих руїн. Це одна історія. Інша історія, коли ти ведеш наступальні дії, знаходишся в окопах і так далі. Втрати у кацапів величезні. Є просто, ну, скажімо так, у нас наші бійці деякі знімають по можливості з гоупрошок. Місцями є просто таке, що вони там в 3 ряди лежать. Я не знаю, як це описати. Ну, це, мабуть, схоже на якийсь Сталінград.
Ну, в три шари маєте на увазі, да? Тобто один на Ну одному. просто один через одного і лягають прямо цілими підрозділами. Там 16, 20, 30 чоловік. Ну там просто бійня. Але треба розуміти, що втрати серед наших також суттєві, і я знаю, що йде посилення, і має бути посилення найближчим часом до 20-х чисел саме напрямку Бахмута. Бо ну, це ключова зараз виявляється така точка. Вона ну, вона вважається найгарячішою, але я з цим посперечався би, тому що лінія фронту у нас досить велика, і бойові зіткнення відбуваються по всій лінії фронту. Не можна говорити, що саме тут відбувається пекло. Воно є, і воно зрозуміло, що це війна, і я не можу говорити за всю лінію фронту. Можу сказати, що да, в Бахмуті ситуація складна. Вона стабільно складна вже протягом 2 місяців. Вона навіть була складна, я вам скажу, в червні місяці минулого року. Там також були прильоти, але ж тоді бої точилися саме за Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Ну, от нас відтіснили. Якщо ми подивимося з 1 числа цього року, у Кацапів є успіхи. Є успіхи у просуванні, тому що я ж кажу, їх там ну, співвідношення сил, воно просто там, я не знаю, 1 до 10, мабуть. Скажіть, будь ласка, Олександре, ну ось поясніть глядачам, не військовим, сенс такої тактики. Тобто, і чим вона обумовлена? Ну, політична воля там фюрера зрозуміла. Я думаю, що він, в принципі, в ручному режимі керує і спостерігає за цим і каже, давайте ще, давайте ще туди. Йому ж не шкода їх, в принципі, так? Тим більше там, як мені там хлопці наші казали, там багато вагнерівців, які просто як скажені пруть. І здається нашим, що там дійсно є так звані заградотряди. Це правда. І здається ще, що їм щось там підмішують в їжу або таблетки якісь дають. Тобто, ну коли бували такі випадки, мені розказували, що просто один чи два добігають до наших окопів і просто стрибають в них. От просто як зомбі йдуть і йдуть. Ну і коли ти йдеш в атаку по трупах з тих, хто перед тобою за 20 хвилин, да, вони ще там кричать, дишать, там помирають. Да? Це теж таке собі відовище. Ну не кожен так піде. Да? Вони пруть і пруть. От над чим ви поясните таку тактику і такий спосіб? Ну, важко пояснити, що саме відбувається в головах тих людей, які саме такі бойові дії ведуть. Але, як показує практика, за останні 11 місяців вся тактика ведення війни Російської Федерації зводиться, як на мою думку, до 2 ключових моментів. Перше, це тактика випаленої землі, там, де вони зустрічають супротив, все рівняється з землею. Це перший момент. Другий момент. Вони воюють по тих самих книжках, які були в 70-60-ті роки. Це історія повторюється, вона циклічна, і, мабуть, більшість тих, хто керує процесами на полі бойових дій, десь з Москви, вони розглядають це як історію ніби Другої світової. Завалити трупами, але домогтися свого. Маємо розуміти, що мобілізаційні процеси, які відбуваються, вони йдуть протягом всього цього часу. В засобах ЗМІ анонсується нова хвиля мобілізації, там перша, друга, третя, вона не завершувалася з початку війни. Вони дуже серйозно отримали по зубах, не розраховуючи на це взагалі. Їх розвідка досить сильно прорахувалася в плані того, що їх тут будуть зустрічати з квітами, так як це було в тому самому анексованому Криму і в 14-15 роках в певних регіонах. Задача ставиться стосовно заградотрядів. Так, я це підтверджую, є такий момент. Наркотичні якісь речовини – це не нове. На війні це взагалі не нове. На будь-якій війні вживання наркотиків, воно було, є і буде. З іншого боку, наскільки ефективним є боєць, який під цими речовинами,
Ну, можливо, в нього пропадає якесь відчуття страху, Ну так. перше. Але з іншого боку, його ефективність як бойової одиниці, вона зменшується в рази. Так само, якщо людина вживає алкоголь. Тому сказати там, що вони всі поголовно там маргінали, алкоголіки і так далі, наркомани, я не можу цього сказати. Більшість з них підготовлені. Але ключовою проблемою, яка є на сьогоднішній день, і, мабуть, вже півроку для Російської Федерації, це в них командний состав, які вміють воювати на землі. Саме ті люди, які взвод рота. Угу. Ми на початку війни більше 500 таких командувачів винищили просто. Навчити таких людей за короткий проміжок часу досить складно. Але перевага кацапів залишається в техніці і систем залпового вогню. Ну, в принципі, все, що вони використовують, єдине, що були моменти використання хімічної зброї, але так як це було в Сирії, ще до цього не дійшло. Я вважаю, не виключаю, скажімо так, той момент, що через певний проміжок часу можуть почати застосовувати хімічну зброю, зарін і так далі. І використовувати його будуть не там, де відбувається безпосередньо зіткнення, а по таких мирних містах, де є тільки прильоти, скажімо так. От, це якщо так в общих чертах, як так би мовити. Мені, розумієте, коли я намагаюся і маю час проглядати якусь стрічку новин і що відбувається взагалі поза театром бойових дій, то тут, мені здається, взагалі якийсь другий фронт відкривається, бо певним чином я бачу тенденції, пов'язані з тим, що якісь можновладці наші ставлять палки в колеса стосовно навіть тої допомоги, яка нам має прийти. Бо цей процес досить суттєво затягується, і останні 2-3 тижні мусолять тему стосовно танків, тих самих леопардів і британських танків і так далі. Отримати цю техніку – це одна історія. Друга історія – в нас немає засобів, які б її могли ремонтувати. У нас немає навчених тих самих танкістів і так далі. Якщо вони говорять про те, що ми вам їх дамо, а це буде вже ближче до літа або там до кінця весни, ви розумієте, весь цей час складнощі вони тільки наростають. І на сьогоднішній день, я вважаю, час уже працює не на нас. Він працює на нас по одній простій причині: наша економіка, вона взагалі лежить. І якщо ми не дійдемо до того, до чого вже, в принципі, кацапи дійшли, вони переводять економіку на військові рейки. В нас, якщо там 10% цього зроблено, це замало. Тому шлях єдиний – це готуватися до затяжної війни. Всі прогнози стосовно 23-го року він буде переможним. Я хотів би вірити в той оптимізм, але направду скажу вам, в мене такого оптимізму немає. Я дивлюся інколи телеграм-канали рашистів і звертаю увагу на якісь такі заяви перших осіб або замів, або командування РФ. Я дивлюся безпосередньо на те, що відбувається в регіонах стосовно, звичайно, наприклад, платіжка за газ прийшла, якщо я не помиляюсь, десь 800 кілометрів від України. Я не пам'ятаю, який регіон, там знімав відео, жінка знімала відео. І на платіжці за газ було просто з іншого боку написано, що робити в разі артобстрілу. Вони своє населення готують до того, що ця війна буде довготривалою. А нам довготривала війна, вона взагалі нам не на руку, тому що все, що я перечислив попередньо, економіку нам треба якось спасати. Вся допомога, яка йде, це, звісно, чудово, але і Залужний, і вище командування Міноборони, і навіть сам президент вже чітко дає зрозуміти, що нам необхідно. Нам необхідна наступальна зброя, нам необхідні ракети більш дальнього ураження. Ось якраз про це і хочу вас розпитати, Олександре. Дивіться, я чув, що тут буде зустріч міністрів
десь там за тиждень, здається. А 20 січня буде Рамштайн, який дехто називає танковим. А мені в інтерв'ю Павло Клімкін, колишній міністр закордонних справ, назвав цей Рамштайн краще б він був ракетним. Він сказав так. Тобто, про що йдеться? Ви військовий, ви розумієте на цьому точно краще за мене і за наших глядачів. Ось що зараз першочергове. Просто танк, напевно, да? Я не знаю, це наступальна більше зброя, так? Ракети це така зброя, яка може знівелювати там чисельну перевагу рашистів, да? Тобто вбивати їх ще до того, як вони підійдуть до лінії зіткнення, щоб навантаження на нашу піхоту, яка потерпає більш за всіх, так було менше, щоб арта встигала. Ну, ракета, арта тощо. Ось як, на вашу думку, і в принципі, чим має закінчитися цей Рамштайн? Там і про танки вже Урсула фон дер Ляєн, я бачив в інтерв'ю, це президентка Єврокомісії. Ну, в принципі, це не порожня людина, скажімо прямо. Вона сказала, що треба дати всі танки, які просить Україна, бо вона просить, тому що треба. І також і про ракети йдеться. І, в принципі, я думаю, що всі думають про одне і те саме. Я постараюся зараз сформулювати це чітко. В них завжди буде перевага в мобіках цих. В будь-який спосіб вони за гроші, примусово, як завгодно, кого завгодно вони звезуть. Вони, якщо свої закінчаться, вони узбеків там накуплять, там, ну, я не знаю, там багато вже цього бачили, да? Просто за гроші, гроші, на жаль, санкції ще так не працюють, що в них не було грошей. Якими засобами, в якої кількості ми за допомогою Заходу можемо знівелювати цю перевагу в людях, так званих терористах, і навіть отримати перевагу ну, в сучасній війні, не в тій війні, яку вони ведуть, да, на Другу світову, а така, яка вона зараз може і має бути, якщо ми отримаємо те, що ми хочемо, що нам потрібно. Ну, давайте перше. Ленд-ліз по факту ще не запрацював. Все, що нам дають, це інші програми. Стосовно Рамштайн, я гадаю, що поміч, вона прийде. Другий момент, скільки, чого і як. Мені складно аналізувати ці питання, тому що ви зазначили, що я є військовим, але рік тому я навіть не міг уявити, що я вдягну цю форму. І я не став військовим експертом, але свою точку зору, в принципі, можу. Я вам на якихось конкретних прикладах можу пояснити, аби глядачам було зрозуміло, що є бойовою одиницею, наприклад, того самого танку. Якщо ми говоримо про танк сучасний. Та навіть застарілі танки і так далі. Уявіть собі, там 5-поверховий будинок, який тримає оборону десь на підступах міста. І чому, коли говорять всі засоби масової інформації евакуйовуйтесь цивільним, чому це важливо робити? Бо в нас багато експертів говорять, що ми боремося там за кожне життя і так далі. Якщо у розвідки є дані, що в будівлі знаходиться ворог, не дивлячись на те, що там знаходяться цивільні, бойові дії танкові і взагалі штурмові якісь, вони зводяться як з нашого боку, так і з того боку до розбирання, до фундаменту цієї будівлі. Те, що я особисто і бачив, і чув в переговорах по рації і так далі. Коли говорять, нас розбирають, а з іншого боку по рації кажуть, якщо ви не можете вийти, перев'яжіть ранених і терпіть до кінця обстрілу, то, в принципі, це виглядає так. Десь за 2-3 кілометри виходять мішки, 2-3, ну це танки, і починають поквартирно розбирати будинок. От вам і жива сила. До нього підібратися здалеку важко, на нього можна навести арту. Але знову ж таки,
Все змінюється, і війна змінюється, і засоби, які в нас вже є, вони також змінюються. На початку війни, якщо ви згадаєте, у нас в принципі все, чим ми оборонялися, це були якісь гранатомети, які у нас лежали на складах. У нас не було ні енлавів, ні джевелінів і так далі. Але і ця зброя є ефективною. Можна вразити будь-який танк, якщо ти маєш можливість до нього підібратися і вразити його навіть протитанковим гранатометом РПГ-7. Вони горіли аж бігом. З тим, як в нас з'явилися інші засоби враження, ми можемо їх палити на дальшій відстані. З'явилися очі, БПЛА і так далі. Дронщики вже існують окремі підрозділи, які займаються аеророзвідкою, коригуванням там каруселі. В мене за час там була можливість, я також вивчився на пілота. І якщо ми говоримо про танки, це ефективно для наступальних дій. Бо будь-яка операція, яка готується наступальна, вона включає в себе цілий комплекс заходів, які необхідно проробити для того, щоб вона була ефективною. Якщо ми говоримо про ракети дальньої дії для ураження, якщо бити по тилах, ви правильно зазначили, у них буде менше можливості вести такі самі наступальні дії. Якщо ми будемо бити по забезпеченню, в них же як йде через сухопутний коридор через Крим, ну і безпосередньо через Донецьку область вони мають змогу підсилити, підтягнути так звані резерви тих самих мобіків і так далі. Якщо у нас є можливість, то ми це робимо. Якщо її немає, у нас виникають величезні складнощі. Бо ви правильно говорите, їх завжди буде багато. Там величезна країна, і, як показує практика, далеко не думаюча частина населення, яка на все це йде, ведеться і так далі. Когось просто, ну там кількість навіть зеків, достатньо буде 5 років удобрять нашу українську землю. А будь-який, мені хтось казав, та що там їх 500 000 назбирають? Я говорю, 500 000 навіть з АК в руках – це загроза 500 000. Але тактика їх змінилася, бо вони працюють групами до 40 чоловік. І це так хвилями, одна хвиля, друга, третя, в залежності від поставленої ними задачі. От. Раніше такого не було. Там вони якось по-іншому вели бойові дії. Ну і взагалі раніше було складнощів набагато більше, бо в них була перевага в повітрі. Зараз такої переваги немає. І чудово збиваються їх славні акули і так далі. Всі ці гелікоптери, все це горить і палає, і вони далеко не підлітають до наших позицій, бо розуміють, що будуть збиті. Тому я гадаю і вважаю, що на сьогоднішній день, як я бачу, Соледар і Бахмут – це ключова точка, як було, пам'ятаєте, з Маріуполем. Коли наші трималися, і от зараз з нашого боку ми так само тримаємо оборону, і наступальні дії, які плануються, я впевнений, що вони мають плануватися Генштабом України, вони відбудуться не в цьому напрямку взагалі. Бо якби я, наприклад, планував наступальні дії, нам необхідно відрізати Херсонську область, лівий берег. І ми маємо просунутися до Мелітополя, вбити Клин. Тоді всі кацапи з Херсонської області будуть тікати досить швидко на півострів. Бо якщо цього не зробити найближчі 3 місяці, я гадаю, що з Херсоном містом може відбутися те саме, що відбулося з Маріуполем. Його просто зруйнують. Все, що вони роблять, в принципі, з моменту, як вони туди відійшли. Так, вони мстяться. Я про цю наступальну операцію говорив ще, мабуть, ще в липні, червень-липень, може в вересні місяці, що взяти Херсон – це складно, але це не є проблема. Проблема його втримати. Наступальні дії там неможливі. Форсувати Дніпро, він дуже широкий там. Складнощі як з одного, так і з іншого боку. А от такі обстріли і руйнування, вони були прогнозовані, з моєї точки зору. Ну, мені теж казали, що вони пішли, але вони зроблять усе, щоб зруйнувати це місто.
Ну і вони це роблять щодня. Да. Ну, тактика випаленої землі. Вона скрізь. Розумієте, в чому, скажімо так, проблема наших засобів масової інформації, нашої пропаганди в тому, що до людей доносять 10% того жаху, який відбувається насправді в країні. Шкода, але це правда. На марафоні я взагалі цього не бачу. У нас там тільки перемоги, і все прекрасно, і все чудово. Ну і сотні скандалів, якими розбавляють інформаційний простір з ким завгодно, з якимись дівчатами, ну на те, на що я особисто не звертав уваги. Ну, от. Консолідація суспільства не відбувається. Немає тих меседжів, які б могли пояснити кожній людині, яка дивиться телебачення або в інтернеті читає, що кожен, хто лягає спати, має собі задати єдине просте питання перед сном, а що я зробив сьогодні для перемоги. Я знаю, ви особисто багато чого робите, я вам дуже вдячний за це. Та всі мої друзі, я навіть, знаєте, у нас просто це не обговорюється. Всі мої колеги, друзі, ну якщо ти щось не зробив, ну блін, а нафіга ти взагалі прожив цей день? І я знаю, ми ж на зв'язку з людьми, і ми абсолютно без рожевих окулярів, ми розуміємо, що так, Нас всі... Да, маленька частина наразі таких людей, 20%. Це так, по моїм скромним прогнозам. ну, давайте Ну, так, Олександр, так. розумієте, йде. В чому, ну от уявіть собі ситуацію, якщо завтра, наприклад, ну ні для кого не секрет, в 24-му році будуть вибори в Штатах. І Трамп програє ці вибори. Ой, не Трамп, а Байден. Байден програє і приходить знову Трамп. Про фінансування можна забути. Другий момент. Зеленський нещодавно, ну не так давно, в Конгресі виступав. Чудовий спіч, все супер, але дії, які відбувалися після цього, певних демократів змусили навіть особисто з'являтися. Я не пам'ятаю всіх прізвищ, бо давно випав з інформаційного простору навіть США, щоб аналіз дати більш детальний. Але були в них такі зустрічі, що вони мали особисто зустрічатися і переконувати тих самих республіканців, що необхідно продовжувати допомагати Україні. Тому однозначно сказати, що всі за нас на сьогоднішній день я не можу, навіть в США. Але чим довше затягується військовий конфлікт, тим більше від нього втомлюються. Абсолютно погоджуюся, да. Тобто час зараз, в принципі, ну ми ж розуміємо, що в принципі Байден, ну як людина, він, але надія тут така. Ну, принаймні, я так думаю, да. Він сказав, що він хоче на другий термін. Він амбітний політик, він 55 років в політиці. Це просто, я не знаю, там таких немає в нас, в принципі, нікого. Ось це системний політик. Він йшов до цього все життя. В нього другий термін. Він сказав, що він піде. Піти на другий термін він може лише поставивши на місце Путіна, знешкодивши Путіна, так? Бо так було з Джорджем Бушем молодшим, який помстився за Аль-Каїді, помстився і став популярною людиною, і він отримав шанс на другий термін. Тобто, я думаю, і Байден це теж розуміє не гірше за нас, да? Ось воно в принципі так і є, але є маленький нюанс. Якщо ми задамо собі питання, ну я в принципі впевнений, що історія циклічна і Російська Федерація буде фрагментована після цієї війни, і тої країни, яка зараз є, її не буде існувати в тих кордонах. От, але є маленький нюанс. Якщо посипеться РФ, кому це буде вигідно? Це буде вигідно Китаю. А якщо це вигідно Китаю, то це не вигідно США. Ну тут треба, щоб вона правильно посипалася. І про це теж треба думати. Ось ми з Клімкіним, знаєш, теж про це розмовляли. Я думаю, а чому Україна не пропонує своє бачення майбутнього? Бо ніхто Росією, в принципі, займатися не буде. І кому, тобто, Захід скаже, ну там Путіна немає і добре. А як добре? Ми бачимо їхні засоби масової інформації. Чи телеканал «Дождь» здатен перепрошити росіян? Я думаю, що ні. Вони самі теж прошити рашизмом, певною там імперством, певною мірою. Тобто треба інформаційний простор, ну це вашу попередню професію, я вже згадую, так?
Треба інформаційний простір готувати до того. Ось не буде російської пропаганди. А що замість неї буде? А хто англійською мовою хтось буде їм там щось розповідати? Або колишні російські пропагандисти там почнуть клясти Путіна і славити, я не знаю, Байдена. Тобто до цього треба готуватися. І давайте так перестрибнемо трохи. Ми може повернемося, ще багато часу. А яке ваше особисте бачення? Що робити? Бо дефрагментація тут теж, знаєте, кажуть, ось давайте там парад незалежності. Я кажу так, хвилиночку. Ну добре, Ічкерія це окремий випадок. Ми всі певним чином зрадили чеченський народ, коли вся цивілізація зрадила чеченський народ. Вони їх з'їли і поїли, кров їм сподобалася, і вони продовжили далі Грузія, Україна і все інше. Да? Їм треба повернути незалежність, вони незалежні за законом. І там вони засудити злочинців, всіх кадирівців тощо. А інші вони ж брали участь, вони ж були бенефіціарами рейху цього. Вони посилали сюди якутів, татарів, бурятів, калмиків. Ми ж їх бачимо на фронті. Тобто так просто сказати, ми пішли, так теж не вийде. А яким має бути контрольований розпад імперії, якщо там зазирнути за горизонт? Перше, на 2022 рік, за весь період, в Російській Федерації було 88, якщо я не помиляюсь, доларових мільярдерів. Це люди з величезним впливом в країні, і скільки продовжується війна, стільки вони втрачають кошти. Певні з них вже перевратилися в мільйонерів. Я не можу сказати, що всі 100% підтримують діючий режим. Для того, щоб відбулися певні процеси, а як технолог я розумію, як це відбувається, має бути десь якась критична точка відсотків 20 цих людей, які захочуть зберегти те, що в них є, спрогнозувати можливість прийти до влади після воєнний період і качнуть, як то кажуть, ситуацію зсередини. Але для того ці люди мають зрозуміти, що на це потрібний величезний ресурс. Як людський ресурс, так і фінансовий. Доки вони будуть сидіти і чекати, що все так у них чудово, і, може, певна кількість з них вже розуміє, вони звертають бізнеса і так далі, і виїжджають з тої країни, як більшість думаючого населення, а воно там, в принципі, було. Бо навіть звичайна аналітика серед тих, хто рулетка, це чат-рулетка, якщо я не помиляюсь, то на початку війни була одна кількість людей, на яких можна було потрапити. Там співвідношення було 70/30, 70 повних маргіналів і так далі, і 30 якась, назвемо їх, частина інтелігенції. З ними можна ще було про щось поспілкуватися. То, наприклад, зараз ті люди, які в чат-рулетці спілкуються з рашистами, той процент, з яким можна спілкуватися, він нікчемно малим став. Бо люди ті повиїжджали просто з країни. Вони розуміють, що тут вже в них перспектив якихось на те, щоб якось жити і розвиватися в тій країні вже немає. Прогнози, в принципі, то є не, як то кажуть, неблагодарне діло, але все можна побудувати по якійсь математичній моделі. І навіть там, я не знаю, кількість обстрілів по Україні можна математичну модель вже сформувати. В залежності від того, скільки вони виробляють, тих самих Х-101, Х-55, Іскандер і так далі. І скільки вони випускають. Навіть за той проміжок часу, за останні 6 місяців, хвиль було, здається, 8 чи 9, кількості до 100 штук, то ми розуміємо, що реально обстріли будуть продовжуватися протягом всього 2023 року. У них є можливість відновлювати ці втрачені ресурси. З іншого боку, це величезні кошти. Але золотовалютні запаси РФ дозволяють їй протягом 2 років безперервно робити все, що вони роблять зараз. Ще один момент пов'язаний з кількістю загиблих. Так звані гроби, матерям і так далі. Тут нюансів також дуже багато, бо дивлячись
як реагують мами, сестри, жінки і так далі в тих, на хто потрапляє в полон, в мене виникає питання, що вони дійсно зомбовані настільки, що кількість 100, 200, а може і півмільйона це не змінить. Інформаційно вони, пропагандистську машину, це левел 100 в Росії. Це 100% левел, вони вірять в будь-яку нісенітницю і будуть вірити далі. Що завгодно можна видумати, як показує практика, вони в то вірять все. Шкода, але вірять. Є ще момент. Частина людей, суспільства в РФ починає просинатися. Це правда. Це правда не від когось там, а безпосередньо з тими людьми, з якими ти спілкуєшся тут в Україні, в яких є родичі там, у кого є родичі в Криму і так далі. Угу. Велика кількість людей починає по-іншому ставитись до того, що відбувається. Особливо в Криму, після прильотів і таке інше. Вони розуміють, що ще один момент, да? Кількість продажів нерухомості в Криму. Подивіться, скільки там продається квартир і так далі. Це Ну, теж показує досить. На 2023 рік ключове – це весна, які наші наступальні дії, бо інфопростір наш і РФ, він, в принципі, плюс-мінус вже схожий. Це я об'єктивно те, що бачу я. В нас говорять про наступальні дії, так само експерти військові, Жданов і компанія не говорять, чому. Наприклад, там земля така, як звичайно намагається описати наступальні дії, чому саме так. В Російській Федерації один в один. Так само вони про це говорять і так далі. Відкидати наступ на Київ я б не став. Раз. З іншого боку, якщо буде повторний захід, хтось прогнозує на 24 лютого, я в це не вірю. Дуже короткий проміжок часу і не вистачає в них з цього напрямку технічного забезпечення, тих самих розмінувань, Буратіно і так далі. Скептично я ставлюся до того, що це може відбутися найближчим часом, але таку історію я взагалі не відкидаю. ні, ідея така, вона нав'язлива, вона абсолютно зрозуміла, бо, дивіться, давайте, Олександр, згадаємо минулого фюрера Гітлера. Він, коли програв битву за радянську столицю, він пішов відрізати від ресурсів, так? І Так. я думаю, що ось зараз просто остання новина була про який ешелон прибув з Росії, він прибув на Барановичі. Я так подивився зверху вниз, згори вниз. Там це десь на рівні, не знаю, Рівного. Ось так, приблизно. Рівненська область. Так, тобто вони... Якщо Західна Україна, зрозуміло, хід думок, мені зрозуміло, я в принципі з цим погоджуюсь. Якщо в них вийде можливість відрізати постачання, піти на Західну Україну, у нас будуть катастрофи. З парашутів нам не будуть скидати все, що нам необхідно. Знову ж таки, для того, щоб там пройти, повірте мені, те, що набудовано на цих кордонах за весь цей час, вони як зайдуть, так і встануть. Як то кажуть, вони пройдуть 2 метри глибиною в землю. Там ключовий фактор – це швидкість просування колон цих, так? Я розумію, правильно? Колона, одне діло йти по трасі, по дорозі. Як вони йшли рік тому. Да. В них, все, що вони хотіли, той бліцкріг, як то кажуть, якщо можна такі в ефірах, обосралися, обтікати. Це відбулося реально їх розвідка прорахувалася з тими людьми, які весь цей час всередині України здавали звіти їм. Я маю канал там Медведчука і компанії, за що вони отримали величезні кошти. Питання в них виникали до цих людей вже після. Але об'єктивно ставку на нас не робив ніхто в сучасному світі, всі нам давали 3 дні. Перші 11 днів ми не отримали нічого. І оборона Києва відбувалася навіть на призовних пунктах, на якому в одному з них був я.
Нас зібрали в залі, сказали, зброї немає, хто готовий йти кидати коктейлі Молотова. Ну, 26 чоловік зголосилося. І вони пішли в напрямок Мощуна. Тому наші люди, звісно, дали зрозуміти, просто так Кацапів в Україні ми не віддамо. Але на сьогоднішній день все, що відбувається, воно досить складно. І найважче це чекати. Я коли малий був, я дуже любив цей фільм з Биковим «В бой йдуть одні старики», і там була фраза, що саме сложне – це ждать. И я вам честно скажу, что действительно, когда пацаны выходят на боевое, и вот в рации тишина, и вот ждать самое сложное. Да, Ну і погоджуюсь, звісно, коли і немає звісно, зв'язку, коли немає хоронити. зв'язку, да. Хочу, щоб ви прокоментували, Олександре. Там пару днів тому в щоденному цьому зверненні президента Зеленського прозвучала така фраза, що наші, я дуже вдячний, ну він там перераховував наші Мгм. частини, які там вбивають кацапів, і ці хвилі відбивають, що завдяки ним, завдяки стійкості, завдяки втратам і героїзму ми виграємо час. А як думаєте, що мав на увазі Зеленський, коли він казав, ми виграємо час? Для чого конкретно, як ви думаєте? Час для отримання військової допомоги. Мгм. Бо все це, бюрократія, вона ж не тільки в нас, вона затягується і там, де нам мають це все віддати. І зрозуміло, що ті країни, які нас підтримують, вони розглядають військовий театр військових дій в Україні виключно з своєї точки зору. Якщо поляків, їх можна зрозуміти, бо вони розуміють, якщо ми ляжемо, наступними будуть вони. Всі інші, наприклад, ті самі британці, якщо спитати себе, а навіщо країні, яка знаходиться десь на острові, допомагати Україні? А просто вони були в такому самому стані в 40-му році, і майже 2 роки вони відбувалися, і Черчилль тоді просто волав, ну реально, він просив Америку допомогти, і Америка, до речі, повільніше поводилася тоді, ніж зараз Штати з тоді Україною. допомагали в 43-му, почав працювати ленд-ліз Ну я ж кажу, для. Британія була практично наодинці. Ну, британці, в них, якщо брати міжнародну політику, вони взагалі після виходу з Брексит, у них навіть було офіційна заява, що вони готуються повертатися на міжнародну політичну арену, взагалі тою країною, якою вони були, як колись там 22% всього населення планети Земля були колонії Та британські. в принципі, Олександре, ну давайте чесно, вони навіть коли були в Європейському Союзі, вони майже незалежні від нього були. Вони такі особливі умови мали, в принципі. Ну вони політику Ну, свою окремо вони ніколи не скасовували їх. Ну, якщо, наприклад, згадати до війни, які були зустрічі, 2019 рік, початок 20-го, Угу. британці хотіли нам надати кредит на модернізацію 2 військових морських баз, Южна і Очаков, тим, щоб потім розмістити частину свого флоту в нас. Ну, це зрозуміла історія. Я думаю, Абсолютно. колись таке буде, а чому ні? Ну, воно то так і буде. Знову ж таки, британці вибудовують зовнішню політику таким чином, що, наприклад, вже сформовують трикутник Київ, Варшава, Лондон. Це 100% історія. Ну і взагалі, якщо їм необхідна буде підтримка, зараз така епоха ситуаційних союзів, ну, і все це прослідковується, бо до війни навіть багато прогнозів стосовно повномасштабної такої війни з боку Російської Федерації ніхто не хотів вірити, що це взагалі відбудеться. А В знаєте мене що, 20... Олександр, я хочу запитати вас: ось, хіба це питання віри? Я пам'ятаю, просто хтось написав уже, що на Фейсбуці, просто мене забанили там, може і видали взагалі. Почнеться такий час, спогад про те, як деякі діячі, громадські, політики, аналітики, так звані експерти, військові або там цивільні,
вперто заперечували просто до 23 лютого, заперечували просто реальність, яку просто всі бачили на власні очі. Байден евакуював посольство, всі евакували посольство. Він казав, а наші казали такі: ні, Байден бреше, CNN – це як російська пропаганда. Ми цього все не віримо. Ну, я просто, в принципі, Тоді хтось вибачиться за це. Я не знаю, колись ми почуємо про таке. я в ці вибачення не вірю. Чесно вам скажу. Я вам більше скажу, за останній цей час, скільки ми воюємо, риторика навіть від Офісу президента і самого Зеленського змінювалась 4 рази. Перше, ми не знали. Потім ми знали, не хотіли сказати, бо була паніка. Потім знову нам ніхто нічого не говорив. І останнє було, як же він так сформулював, цікаво, ніби ми і знали, і не знали, але щось пішло не так. Бо якщо з точки зору аналітики подивитися на весь той жах, що відбувся, я в своїх коментарях виходив з того, що війна – це завжди дуже дорого. Ну, дуже дорого. Але на той час це був постперіод ковідний, коли економіки світу просіли абсолютно всі. І якщо ви згадаєте, за 2 місяці до початку війни зустрічі були всіх з усіма. У нас інфополе було настільки перенасичено, хто з ким зустрічається, всі літали один до одного. Висновок єдиний – не домовились. Не домовились. І в результаті цих недомовленостей, бо величезні протиріччя вже були сформовані протягом останніх 50 років, економіки світу змінювались, модель міняється. Ми з одного технологічного укладу перейшли вже майже в інший технологічний. І глобально, якщо подивитися, піднятися над цією схваткою, то глобально подивитися процеси, які запущені 24 лютого, вони тільки починають цей оборот. Зміни зон впливу, фінансових зон і так далі. Ще не останнє слово скаже за собою Китай. Це Китай чекає, вони завжди. Товариші, які, сидять до останнього, і ти не знаєш, на яку сторону цих шальки терезів вони... Я думаю, Олександр, я думаю, що вони, ну я просто коротко скажу, що я думаю, що китайці, вони дуже великі, але вони одночасно боєгузливі. Я просто пам'ятаю останню війну, яку вів Китай, коли в'єтнамці їм просто напхали, і в'єтнамці напхали, да, яких там в 10 разів менше. Тобто тут вони, скоріш за все, спостерігатимуть до останнього. І я ще хочу, знаєте, про що запитати вас, Олександра? Політика Байдена, ну, як такого старого, ну, в принципі, в хорошому сенсі політика, вона полягає в тому, щоб максимально розширити і об'єднати коаліцію, щоб кожна країна Рамштайна взяла участь. Щоб не було, Угорщина, вона вже є, ну, як така... Зрозуміло, да, і турки туди. Outstanding, така, да, crazy state. А в принципі, всіх інших вони туди запрошують і дивляться в очі. Тобто, ти з нами, давай тоді бери участь. І ось зустріч ця буде в 20-го, це вже анонсовано. До того будуть міністерські переговори. Як ви думаєте, який ваш прогноз, що був уже ось останній пакет допомоги, він максимальний був за обсягом американський. А що буде від усіх країн Рамштайну, на вашу думку? Ну, це буде прорив у важких засобах? Прориву досить вагома частина від того всього, що буде відбуватися далі, залежить саме від Британії. Як, ну, в принципі, і ви бачили, і я, і всі, хто розуміє і хоча б якось намагається аналізувати інформаційні посили Заходу і взагалі все, що відбувається в країні, Британія на випередки своєю зовнішньою політикою в Україні. Просто на випередки. Приїхали там якась делегація з США, на наступний день, ще на той час, Джонсон вже в Києві і так далі. Ну, британці, навіть політики, вони абсолютно не вагаються. На відміну від усіх інших, там навіть дебатів немає. Да. Правильно, тому що Британія відкриту в своїй зовнішній політиці називає Росію
не своїм партнером. Це так завуальовано. Не партнер. Вони з Китаєм таку політику не ведуть, бо торгівля і так далі з Китаєм у британців нормально все. А от стосовно Росії, в них так. І якщо ми поглянемо, як вони планують в подальшому розвиток зовнішніх стосунків в післявоєнний період, вони намагаються конфлікт в Україні, ну, зрозуміло, як будь-яка країна світу, виключно свої інтереси проглядати. Вони це все, в принципі, і роблять, і залучаються підтримкою на майбутнє інших країн. Незалежно зі співпрацею з ЄС чи зі співпрацею з США, вони хочуть займати знову ж таки лідируючі позиції в міжнародній політиці у всьому світі. Те, що в них не було останні, ну дай Бог, скільки там років. Тому звідси і Брексит, і всі ці домовленості, і допомога зразу ж. І я думаю, по моїх прогнозах, що саме танки, я забув, як вони називаються в Британії, шкода. Але вони Я перші. теж забув. Я вчора про них говорив, забув, Да. правда. От вони перші дадуть нам їх. Це буде маркером для інших. Якщо тільки це відбудеться, зразу партнери з США надавлять на тих, хто має їх тут передати, на тих самих товаришів з Германії, з Німеччини. І, собственно, будемо надіятись на те, що це відбудеться набагато швидше, ніж прогнозується. Бо всі перемовини, і коли ця занепокоєність, і вони висловлюють занепокоєність, я всього наслухався за останні 5 років отаку. Та всі наслухалися. Ну просто І для мене я- дивно взагалі, Олександр, що в принципі вони роздуплилися, ці політики, бо вони виглядали так, що вони ніколи не зрозуміють нічого. Але там крок за кроком щось вони все ж таки Там, розуміють. Да. просто розумієте, в чому справа. До війни поляризація міжнародна, наприклад, вона виглядала таким чином. На одну шальку терезів були там, наприклад, Британія, США, ну, безпосередньо ми, певні країни Європейського Союзу. Це на одній. А на іншій, до війни, я підкреслюю, була Росія, як не дивно, Франція, Германія, да, Італія, да. Німеччина, да. І оце було ось так. І якщо ми, наприклад, з вами маємо певний ресурс, у вас є ресурс, і у мене є ресурс, і у нас є можливість поставити на одного з бійців і виграти від того, то на перші там тижні війни всі ж на нас не ставили. І тут ми уявляємо ситуацію, другий, третій раунд, а Україна як боєць починає роздавати таких тумаків тим кацапам, і всі, опа, давайте змінимо ставки. І шалька терезів, вона зараз стала на наш бік. Звідси пішли поставки, домовленості. Це дуже цинічно насправді. Я думаю, зараз ми про це не будемо. Завжди так, розумієте, в зовнішній, в світовій політиці немає там ворогів, є конкуренти, є партнери. Все. І вони так і розглядають. І Олександре, в них горизонт планування десятиліття, а у нас горизонт планування у нашої влади від каденції до каденції. слухайте, я про горизонт планування європейців теж не буду нічого казати, бо вони взагалі, мені здається, від траншу Газпрому до траншу Газпрому планували. Від Газагіну до Газагіну в них були періоди. Певні країни саме так і було. Знаєте, у нас європейців я погоджуюсь. У нас дві хвилини, і просто хочу ваш сценарій можливий звільнення Криму. Як це буде? Взагалі я про це казав, в Криму буде бойня. Ви маєте розуміти, Крим – це військова база. Не тільки Севастополь. В Криму досить складно буде вести бойові дії взагалі. Без авіації, якщо у нас не буде домінування авіації на той час в повітрі, Крим буде просто, це складна. Це набагато складніше, ніж все, що відбувалося до сьогодні. Але в Крим ми зайдемо. Я в цьому впевнений. Єдине, що до тої операції потрібно готуватись не менше, ніж півроку. Готувати людей до тих бойових дій, які будуть відбуватися. Це складна територія, дуже складна територія. Це не може завершитися просто ударами ракетними. Звісно, це завдасть величезної шкоди і нам допоможе швидше це
відбити, скажімо так, нашу територію, але там буде бойня. Туди будуть наганяти таку кількість народу, що просто капець. І я дуже хочу в Крим, бо в мене там рідні, яких я не бачив 8 років. І взагалі Крим для мене це було б найбільше свято, якби я їх обійняв і зайшов туди. Я вірю, що це відбудеться. Але до того ще нам багато чого потрібно зробити. І як показує практика, війна вона нестабільна ні в чому. Всі прогнози, я взагалі намагаюся не дивитися військових експертів, бо Так само. ситуація змінюється щогодини. Отак Так вона само, є змінюється. єдині військові експерти, які насправді розуміються на війні. На війні це бійці, офіцери і генерали. А вони не публічні. Тому всі військові експерти, так, умовно їх треба слухати. Ми Я можемо, вдячний. Да. я навіть розумієте, я виключно свою точку зору з тих моментів можу висвітлити, які я намагаюся проаналізувати. Да, Але якщо в мене навіть немає доступу до інтернету, сісти за ноутбук і зробити аналітику, то це вона просто Ну, суб'єктивна точка давайте зору. так. В нас просто час сплив уже. Я так скажу, що ми, ось як я завжди відповідальну людину від безвідповідальної відрізняю дуже просто. Відповідальна людина ніколи не скаже: ми зайдемо в Крим за 3-4 місяці, 5 місяців. Тобто питання часу тут взагалі дуже залежить від багатьох інших факторів, і це спекуляція просто. І ми про це не будемо, бо для нас кожне життя наших людей це проблема. Збереження життя, а ми воюємо з варварами, для яких це не проблема. І це абсолютно битва світів. Просто так, війна світів. Дякую, Олександре, що знайшли час. Дуже з вами було цікаво. Я думаю, що це і не перше для АТР інтерв'ю, ваше, і не останнє. Дякую, що знайшли час. Дякую. На все добре. Привіт вашим побратимам з Хорту. Я навіть і казати не буду. Я точно знаю, що це героїчні люди. І вічна пам'ять вашим побратимам, які загинули, і здоров'я тим. Да, і здоров'я Я тим. вам хочу побажати, аби Господь оберігав ваших рідних і близьких. І скорішої нам перемоги. А як воно вже буде, покаже час. Тримаємося, це буде Україна. Перемога, в принципі, буде за нами. Це зрозуміло всім. Всьому цивілізованому світу це вже зрозуміло. Єдине питання, коли і якою кількістю жертв. Дякую, Олександре. Олександр Кондратенко був з нами, боєць спецпідрозділу Хорт. Я Айдар Мождабаєв. Дякую, що дивитесь нас, і дивіться АТР далі. На все добре.